Робот Оля-2 на полі проходить дистанцію, виконуючи запрограмовані завдання, пояснює один з його розробників, 12-річний Олександр Атамась. Над ним працювали всією командою Черкаської школи номер 14. Він робить все на полі. Що саме? Забирає панель, забирає всі дерева і забирає всі мусори. І відвозить. Цю команду тренує вчителька інформатики Ліна Бондаренко. Розповідає, діти зібрали робота, який виконує місії на полі. Одна з них – відновлювати Україну після війни. Робот повинен набрати якнайбільшу кількість балів, тобто виконати якнайбільшу кількість місій за найменшу кількість часу. Що ми маємо робити на полі? Є в нас відповідно стартова зона, звідки вони починають заїзди, можуть надавати зміни роботу. Є завдання, наприклад, уламки. Ми маємо декілька кіл, і в цих колах знаходяться деталі з назвою уламки. Їх, в залежності від категорії, треба всі разом взяти і доставити на цю зону. Готові? 3, 2, 1. А це змагання із сумом. Роботи мають завдання виштовхати супротивника за межі поля бою. Тренерка команди школярів із Володатиного Алла Жигатова каже, впевнена в знаннях своїх підопічних та найбільше вболіває за найменшого учасника команди. За маленьким найбільше, тому що він вперше і дуже хвилювався. От, але результат ще непоганий, все-таки два раунди виграв. Як довго ти збирав цього робота? Свого робота показує вихований Черкаський гімназій номер 9 Тарас. Розповідає, для його виготовлення знадобились 3 великі набори – конструктора та 2 допоміжні. Ці колеса для ваги, це теж ці кульки для ваги, а лопасті, щоб підівали супротивника і вийшло на майданчиком для спілкування та обміну досвідом називає фестиваль з роботи техніки ректорка обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталя Чепурна. Не дивлячись на війну, ми даємо можливість залишатися дітьми, залишатися в пошуку якихось креативних рішень, розвивати свої таланти, розвивати свої здібності. Зі слів пані Наталі, учасниками змагань стали 35 команд, а це 160 учнів із 29 шкіл області. Анастасія Гумена, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.